З нами на зв'язку Євгенія Кравчук, народний депутат України, член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Добрий вам ранок. Доброго ранку. Доброго ранку. Євгенія, щодо двох резолюцій: участь російських та білоруських спортсменів та наслідки агресії Росії проти України. Довкола яких пунктів цих резолюцій були найбільш серйозні дискусії, і чи будуть вони настільки жорсткими, наскільки цього прагнула українська делегація? Я почну із Олімпіади і недопуску російських білоруських спортсменів, бо це комітет, який я очолюю, комітет з питань культури, освіти, медіа і спорту. І, ну, зрештою, дуже добре, що ця резолюція буде голосуватися, бо ми провели багато слухань в комітеті і разом з керівництвом парламентської асамблеї Ради Європи. І цю тему додали на термінові дебати. Що там важливого для України, що це дасть Україні? Зрозуміло, що Міжнародний олімпійський комітет приймає свої, ну, рішення сам, так, бо це там незалежна організація, спорт має там свою автономію, але вони дуже і дуже пильно за цим слідкують. Представники МОК брали участь в слуханнях в квітні, які проводив наш комітет, і зараз вони, ну, слідкують за тим, чи проголосує парламентська асамблея Ради Європи цей заклик не допускати росіян і білорусів навіть під нейтральним білим прапором. З того, що я бачу, попри деякі дискусії, що, ну, все-таки спорт поза політикою, чого їх дискримінувати лише за паспортом, це ж Путін веде війну, а решта там, значить, росіян, вони білі і пухнасті, все-таки парламентська асамблея стане на наш бік, на український, бо, звичайно, що Україна заявляє досить чітко, що немає жодної нейтральності, вони всі отримують гроші із бюджету, і Росії, і Білорусі. Все це використовується пропагандою і Путіна, і Лукашенка. І вони, ці спортсмени, навіть нейтральні, вони входять і до «Динамо», і до ЦСКА, тобто до армійських клубів, і до клубу Міністерства внутрішніх справ. Тому ще сьогодні в нас остаточне засідання комітету, щоб розглянути правки, які подані, але ці правки подані на посилення. Жодних правок, щоб пом'якшити слова, немає. Тому я допускаю, що просто деякі делегації або частини делегацій не будуть за це голосувати. Але нам основне набрати більшість голосів, і резолюція буде проголосована. Пані Євгенія, а якщо таки проголосують за цю резолюцію, який вона матиме вплив на Олімпіаду? Звичайно, що Міжнародний олімпійський комітет має якимось чином відреагувати, бо вони брали участь в обговоренні. Зрозуміло, що, знову ж таки, резолюція ПАРЄ – це не рішення Міжнародного олімпійського комітету, це вони приймають рішення. Але наше основне завдання – чинити тиск, причому публічний. А це якраз публічний тиск, бо це транслюється в різних країнах, делегати різних країн це коментують в своїх медіа. Доповідачка, репортерка по цій резолюції, колишня міністерка спорту Норвегії, увага максимальна прикута. І ми сподіваємося, що якраз оці прогалини у визначенні нейтральності спричинять принаймні дискусію додаткову у Міжнародному олімпійському комітеті, що, ну, буде скандал. І от якраз Франція, ну, а це наші партнери, ми не хочемо, щоб Франція, так, в Парижі були постійні скандали. Вони теж кажуть, що, ну, це має Міжнародний олімпійський комітет якось вирішити, бо, ну, останній варіант – це буде просто просити Францію не видати їм візи. Але, ну, тоді для чого функціонує Міжнародний олімпійський комітет, якщо він не може з цим розібратися? Більше того, у 22-му році вони прийняли уже рішення про недопуск. А потім його там зробили, таку, привідкрили двері і сказали, ну, якщо вони нейтральні, то хай там під білим прапором виступають. Але ми вже бачили, що на відбірковий турнір в Катар в дзюдо, приїхали росіяни, виграли там якусь золоту медаль, і через 2 години привітав Путін, наша там школа дзюдо, звісна і во всьому мірі, і так далі. Щодо другої резолюції про політичні наслідки агресії Росії проти України, про що в ній йдеться?
Це така, ну, підсумкова резолюція. Ми схожі резолюції приймаємо практично на кожному засіданні. Але що тут нового, окрім того, що нас підтримують, і Україна має повернути свої території, і має настати відповідальність, і створений трибунал, і весь цей реєстр компенсаційний. Із нових є абзац про дамбу, про підриви росіянами дамби Новокаховської, про екоцид. І слово «екоцид» там якраз вживається, і вживається, що це черговий воєнний злочин з боку Росії. Також є багато згадок про вагнерівців і кадирівців. І фактично їх називають терористичними організаціями, звертаються до країн в найбільші санкції застосовувати, не, жодним чином нічого там не продавати, не співпрацювати. І важливий момент – це дискусія щодо обходу санкцій. Бо ракети, якими нас обстрілюють там в травні, в червні, були зроблені вже за повномасштабного вторгнення. І деталі, якимось чином, потрапляють в Росію. І от парламентська асамблея звертається до урядів, до країн, членів Ради Європи, створити реєстр країн, які допомагають уникати Росії санкції, які фактично стають там прокладками для оцих постачання цих деталей. І ну, це додатковий аргумент для того, щоб потім дійсно знаходити ці фірми, ці країни і їх карати. Пані Євгенія, а які настрої нині панують у пар'є? Чи дійсно ми можемо сьогодні очікувати вже створення чи найближчим часом такого реєстру? Ну, Рада Європи навряд чи сама це зможе зробити. Рада Європи створила реєстр збитків. І, як ви пам'ятаєте, ми, мабуть, теж про це говорили в ефірі, в травні в Рейкявіку був саміт Ради Європи, був створений, він ще підписана угода по створенню реєстрів збитків. І за це якраз відповідає Рада Європи. Ми про це теж говорили на засіданні парламентської асамблеї, задавала питання генеральній секретарці, коли він запрацює. Орієнтуємося на осінь, на початок осені, і в вересні пройде зустріч міністрів юстиції, і ну, вже будуть більше деталі, в тому числі, як українцям подаватись. Бо буде синхронізація з реєстрами українськими уже існуючими збитків, і там житла, і те, що держава фіксує різного роду і культурної спадщини, і спорту того ж самого, інфраструктури. І він уже має запрацювати. Але наступні кроки – це, звичайно, звідки гроші брати. І отут теж має, я сподіваюся, Рада Європи відіграти таку ключову експертну роль пошуку юридичного шляху. А санкції – це приймають уряди, це Європейський Союз, це Велика Сімка. І ну, очевидно, що вони мають створювати схожі реєстри. Пані Кравчук, Росію виключили з Ради Європи невдовзі після повномасштабного вторгнення в Україну. Але чи відчувається сьогодні якийсь російський вплив, зокрема у парламентській асамблеї Ради Європи? Якщо так, то яким чином він здійснюється? Ну, оцей російський вплив прямо виступав в понеділок, бо виступав міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, і абсолютно це наративи російські. Це було прекрасно зроблено англійською мовою в форматі, ну, ми ж, звичайно, проти війни, але жодного слова не було, хто агресор, хто напав, а звучало, що там це не війна Європи, це не взагалі не Європі не треба, там ми всі тут страждаємо, треба припинити за будь-яку ціну, просто припинити. Так ніби це якесь стихійне лихо, і там чи хтось на виключатель виключає світло. І ці наративи, насправді, вони чим небезпечні, бо це країна Євросоюзу. І, до речі, Угорщина – єдина країна Європейського Союзу, яка не підписалась під створенням цим реєстру збитків. І зараз, коли обговорюється 11-й пакет санкцій, саме Угорщина блокує. Більше того, вони, я підозрюю, будуть намагатись нам перешкоджати у відкритті переговорів до вступу до Європейського Союзу, там використовуючи питання нацменшин, ну, вони там проводили навіть окремі івенти по цьому. Ми, звичайно, там відповідаємо і пояснюємо так нашу позицію. Але так, Угорщина – це такий доволі суттєвий голос цих російських наративів.
Ну що ж, їх боротьба. Дякую вам, Євгенія Кравчук, народний депутат України, член української делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, розповіла про важливий день в контексті ухвалення рішень, у яких фігурує Україна, який сьогодні буде в ПАРЄ. Будемо чекати на результативні голосування.